Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, шановні друзі, вітаємо телеглядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв», радіослухачів Українського радіо «Миколаїв». Шановні друзі, із 22 по 24 серпня в ефірі Українського радіо «Миколаїв» транслюватимуть спецпроєкт, який називається «Незалежність спогади крізь роки», присвячений 25-й річниці з дня проголошення України незалежною державою. Це розповіді миколаївців, які діляться спогадами про серпневі дні 1991 року, коли вони дізналися про те, що Україна стала незалежною. Також це відповіді на питання, чим є для людей українська незалежність і які найважливіші здобутки нині є в українців завдяки незалежності. У цій програмі ми поговоримо, зокрема, про те, яким чином цей спецпроєкт і подібні спецпроєкти можуть допомогти людям, які звикли жити в Україні у російськомовному культурному середовищі, шукати свою українську ідентичність. Також говоритимемо про те, які зміни відбулися в рамках дослідження історичних та археологічних об'єктів Миколаївської області з моменту проголошення незалежності України. До нашої студії сьогодні завітали науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України, керівник археологічної експедиції «Дикий сад» Кирило Володимирович Горбенко. Вітаю вас у нашій студії. Також гості в нашої студії є кандидатка політичних наук пані Анна Соловйова. Щиро вітаю вас, пані Анно. Отже, скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, подібні просвітницькі проєкти, що присвячені Дню Незалежності України, можуть консолідувати суспільство? Завжди, коли ми говоримо про якесь питання, дуже важливо, щоб ми могли сприймати його особисто через призму конкретної людини, а не загалом, абстрактно, тоді ми інколи не можемо достукатися насправді до сердець. І коли ми говоримо про такого роду спогади, мабуть, основний їхній сенс в тому, що ми можемо подивитися очима цієї людини на ті події, вже нам здається достатньо далекі події, але насправді, як ми сьогодні будемо згадувати і говорити, це, здається, зовсім і недавно було, але за цей час стільки всього встигло змінитися, стільки всього ми змогли створити, такі з'явилися у нас нові заклади і такі заходи ми можемо проводити. Мабуть, в цьому і є основний головний сенс. Я знаю, Кирило Володимировичу, що ви були в групі студентів, які першими здавали іспит з історії України. Поділіться, будь ласка, цими спогадами. В чому була унікальність цієї ситуації? І якими книгами ви користувалися, щоб скласти цей іспит? Ну, да, дійсно, я поступав в наш університет. Тоді це був Ніколаївський педагогічний, державний педагогічний університет імені Белинського. Да, ще. І я поступав в 92-му році. І от, що найінтересніше, да, незалежність – це август 91-го. Это получается, набор еще в 91-м году шел по старым программам. А я уже поступал в августе 92-го года на первый курс, и мы были первыми, когда вступительный экзамен на исторический факультет был именно «История Украины». И тогда у многих абитуриентов, которые со мной поступали, ну, это вызвало шок, но только не у меня. Потому что я был к этому готов, там и корни семейные, исторические. То есть и мы брали, тогда не было ничего, это сейчас есть масса литературы, да, дослиджень, науковый, науково-популярный. А тогда нам, я помню, я готовился по книжке «История Украины Руси» Миколы Аркаса, и тогда только появилась переводная публикация, книжка канадийского историка Субтельного. И вот мы по этим книжкам сдавали. Я даже помню, какие у меня были там вопросы даже на вступительном экзамене, тоже связанные с историей Украины. Ну, нормально, сдал, я поступил, потом закончил. Чимало років свого життя ви присвятили дослідженню унікальної археологічної пам'ятки «Дикий сад». І саме в той період, на початку 90-х років, ваш колега вперше почав проводити там розкопки. От розкажіть про це докладніше. Якою була ситуація тоді?
Ну, на территории, как я уже много раз говорил, что на территории Дикого Сада до периода независимости находилась воинская часть. Ну, точнее, там был склад ГСМ, горюче-смазочных материалов. И там был забор, мы находили остатки этого забора, ограждение было после войны и вплоть до 91 года. И действительно, Юрий Спиридонович Гребенников в 91 году, как раз в августе, вдоль там забора, воинской этой части, проводил исследования. И как раз то ли 19-го, он мне рассказывал, то ли 19-го, то ли 20 августа он в очередной раз вышел на раскоп, и тут появляются двое людей в штатских, известной структуры из трех букв. Ну и что вы здесь делаете? Тут воинская часть, как бы тревожная ситуация в стране. Ну, мы проводим раскопки. Сейчас мы заведем сейчас сюда в Ингул крейсер, и как жахнем по вашим раскопкам, ничего не останется. Ну, вот видите, как история как поворачивается, да? Уже нема этой структуры из трех букв, а городище исследуется и вот стало уже таким вот центром притяжения культурной жизни Николаєва. Тобто, чи правильно я розумію, що якби в 91-му році Україна не стала незалежною, нині ні миколаївці, ані в інших країнах світу не знали би про те, що є на території нашої області такий унікальний об'єкт? Ну, історія не знає сослагательного наклонення, але все ж, якщо так посмотреть, і як історики ми можемо вже відслежувати, що було, прогнозувати, що буде. Дійсно, то есть, если бы в 91-м году мы не получили бы независимость, то, скорее всего, бы мы остались бы такой же милитарной державой. Там до сих пор там был бы этот склад воинской части. Возможно и так. И действительно, по сути дела, получается, вот уже я уже прихожу на Дикий Сад в качестве еще студента в 94-м году, а Юрий Спиридонович уже после получения независимости проводит более масштабные раскопки. Кстати, и тогда же, в 92-м году, на следующий сезон, то есть через год, он получил первое финансирование на эти раскопки. И то есть получается здесь прямая зависимость. Получение независимости связано с тем, что дается поштовх, вот, движение, развитию каких-то проектов научных, освитних, да, культурных. Именно вот нашей территории. И, наверное, в этом одна из главных составляющих тоже понятия независимости. И також поделитесь вашими спогадами, будь ласка, якими ви запам'ятали ці дні наприкінці серпня у 1991 році, які у вас були переживання? Ну, мої спогади уходять ще в середину 80-х. Так вийшло, що мій дід вів родословну роду, а у мене ж как бы род Горбенки і Андріанови. Це відомі судостроїтелі в місті, мої діди. И мое увлечение историей началось еще с 6 класса. И как раз вот с изучения семейных архивов, семейной родословной, и я тогда уже знал, что у меня в роду мой двоюродный прадед был историком, служил в штабе Скоропадского и был убит в 19-м году, это Павел Андрианов. И он в 19-м, ну, в начале 20-го века, у него даже есть труды по казачеству. А мой род Горбенок восходит к Баловному, это казацкий род Бузского казацкого войска. Мой прапрапрадед Горбенко был полковником. И как бы, я не хочу сказать, что я был советским ребенком, нет, ни в коей разе, я был диссидентом. И я как бы воспринимал это очень позитивно. И уже служа в армии на Западной Украине, я видел, как оно все развивается, 88-й, 89-й год, 90-й год. Ну а самые яркие у меня запечатлелось 19 августа четко. Мы тогда только с женой расписались и были в лагере в Гурьевке. И как раз 19 августа мимо лагеря на переправу Гурьевский мост шли танки. И вот эти мы три дня, 19, 20, 21, вот как раз путч, мы сидели с детьми. Была пересменка, все очень переживали, была растерянность, и причем очень был холодный август. Я помню, мне запомнилось 21 число, дождь, холодно, как для августа. Поэтому у меня так это на всю жизнь. И мы очень обрадовались тогда, когда мы узнали о том, что все-таки провозглашена независимость.
Зараз пропоную Кирилу Володимировичу, пані Анну і вам, шановні друзі, послухати одну із рубрик спецпроєкту «Незалежність спогади крізь роки». Громадський діяч пан Олександр Цепляк розкаже, як він переживав ті події, що відбулися, і у чому, на його думку, була унікальність цієї ситуації. Можемо наушники одягнути. Коли прийняли рішення, що синьо-жовтий прапор буде державний, Діденко Юрій Володимирович позвонив до секретаря міської ради Южноукраїнського Олександру Малому, і вони підняли прапори біля будинку культури «Енергетик», де відбувалася сесія міської ради. Це був перший прапор, який підняли на півдні України, я можу сказати так, біля державної установи. Правда, потім, коли розібралися, що ще не було прийнято рішення, ну вже не знімали його. І над міською радою прапор підняли вже коли, через декілька днів після того, як вже прийняли саму постанову, що цей прапор має бути державним. Спочатку було як розгубленість, незрозуміло, що воно відбувається. Тільки завдяки таким от радіостанціям, як «Свобода» особливо, що ми могли звідти черпати якусь інформацію. І Людмила Митрофанівна Гнатенко, є така у нас, була в Южноукраїнську, зараз вона проживає в Миколаїві, на друкарській машинці роздруковувала звернення Чорновола. І ми просто-напросто це в місті розвішували. То, що там розказували, що КДБ якби за нами там такого якби не відбувалося. Навпаки, навіть якось сталася ситуація, що от та ж сама, що я вам згадав, Дмитро Митрофанів, вона працювала тренером в плавальному басейні. До неї підійшов там один із сотрудників КДБ, сказав, що, в принципі, ви нас не цікавите, нас цікавить більше, як безпека АЕС. Просто порадив деякі документи, щоб не підставляти інших людей, прибрати. Просто сусідка запропонувала, вона занесла до неї документи, там, хто допомагав, і все. Запам'яталося, коли що я зайшов, по справам зайшов в міську раду, нікого не було. Той відпустки, той захворів і залишив, сидів тільки один. Я його коли спитав, він говорить, ну а що таке от відбувається? А що відбувається? Він говорить, ну от по-російськи ГКЧП. Говорить, так то ж не у нас, то в Москві. То у нас не стосується якоїсь мірі. Коли Верховна Рада і почали от добиватися, що дали прапор, там мова, це незалежність. Ну можливо, що потім через декілька днів, коли пройшла ця ейфорія, виявилося, що коли нам це все пропонували, ми від радості випустили багато чого іншого. Щоб ті, хто були при владі, якби вони і залишилися. І щоб потім, коли довелося дійсно вже підтверджувати той референдум, що ми зіштовхнулися з тим, що нам почали чинити якби перепони. Шановні друзі, слухали коментар громадського діяча Олександра Цепляка. Він згадував про те, яким він запам'ятав ті події, що відбувалися в серпні 1991 року. І одна із останніх тез, яку проговорив пан Олександр, хочу запитати вашу думку, пані Анно, чи погоджуєтеся ви з тим, що через те, що до влади прийшли ті ж люди, які були до цього, Україна не стала такою успішною, про яку мріяли тоді. Я думаю, що ця теза є слушною, хоча, ви знаєте, кажуть, така найбільш поширена відповідь політологів, це пов'язана з тим, що треба сказати якесь твердження, а потім додати «але» існує дійсно багато різних чинників, які на це впливають. Я думаю, що це настільки складне питання, як це не банально зараз прозвучить, що тільки одну причину виділяти було б не зовсім правильно, але безперечно це мало важливе значення. Чи були інші альтернативи, чи було б краще, якби сталося якось інакше, якби це, наприклад, була якась більш така радикальна революційна форма. Це, можливо, з точки зору історії потім були б якісь переваги, але чи було б це краще з точки зору простих людей, які, як правило, в такі революційні часи можуть постраждати. Зараз ми цього вже не знаємо, ми можемо тільки думати якісь, робити такі екстраполяції в минуле. Але я думаю,
думаю, що багато чого могло б дійсно змінитися, і навіть вже у цей період, який би був виключно винятково важливим з 91-го по 2000-й, це перше таке десятиліття незалежності, воно могло б бути іншим, і можливо, якби початок цього шляху був би іншим, відповідно, і надалі ми б мали потім інші результати. Пан Олександр Цепляк, який говорив коментар, він тоді був учасником Народного руху України за перебудову. Я хочу запитати, а за кого ви голосували, Кирило Володимировичу, під час тих виборів? Передо мною не стояла тоді дилема. Я однозначно голосував за Чорновола, і потім по последующие вибори 94-го, да, по-моєму, року. И дело в том, что да, мы не можем знать, как оно могло быть, но мы можем посмотреть на соседние страны, да, даже возьмем Чехию, Вацлав Гавел, Польша, Лех Валенса, это диссиденты, то есть пришли не партийные функционеры. А тогда же мы помним в первом парламенте, а тогда все сидели перед телевизором, действительно, если мы смотрели эти сессии первые, там была вот эта группа 239, это же были коммунисты, по сути дела. И вот в этом, может быть, и как раз и кроется, потому что тогда все вот эти дискуссии, я всегда говорил, что мы должны, безусловно, проводить декоммунизацию, и памятники, и так далее, и возвращать названия улицам и так далее, но мы должны поменять ментальность. Пока не поменяется ментальность поколений, а, к сожалению, я смотрю на молодое поколение, вот как студентов, то тоже как бы вот эти вот пережитки мы еще тянем за собой. Но с точки зрения историка, это маленький период, конечно, прошел, 30 лет. Нам еще предстоит бороться так дальше. Також хочу запитати, чому, на вашу думку, досі не затверджено державний герб, великий державний герб України? Ну, тому що до сих пор у нас нет консенсуса в обществі. Потому что символика как бы затрагивает Західну Україну, на Дніпрянщину, да, казацькі, а є же, може бути, там ще от Південь, Схід. И в какой-то мере события, вот то, что сейчас началась война, мы это переживаем, то есть мы, наверное, только сейчас и боремся за незалежність. Нас правда, в 91-му році нам ее как бы она на нас свалилась. А как показывает история, за незалежність не может свалиться, она может только быть завоевана. Тобто велику ціну потрібно платити, високу ціну. Не хотілося б, да, тому що кожне життя людини особисто, це вселенна, це ціла вселенна. Тому тут складно, дуже складно ми переживаємо. Конечно, і щодо найважливіших здобутків, на вашу думку, у тих сферах, у яких ви працюєте, зокрема у Миколаївській області, чого, яких результатів вдалося досягнути науковцям, які досліджують минуле? Завдяки тому, що Україна стала незалежною. Тобто, що не можна було би зробити, якби цього не сталося, пані Анна? Ну, перш за все, говорячи про ту сферу, в якій працюю я, це політичні науки, то, мабуть, просто не існувало б, наприклад, факультету політичних наук, на якому я працюю, на якому я навчалася, і ми не могли б зустрічатися з моїми улюбленими студентами-політологами, і не були б наші дискусії такими запеклими, тому що для того, щоб дискусія була цікавою, потрібно, щоб було як мінімум декілька альтернатив, і щоб вибір з них не був очевидним, коли є у тестах лише ще одна відповідь, і тільки вона може бути правильна, ніякої інтриги вже немає. Тому я думаю, що тут однозначно я вдячна нашій незалежності за те, що саме таким склалося зараз моє життя і саме мій професійний шлях такий. Я б хотіла два слова буквально сказати щодо того, що я пам'ятаю з того серпня 1991 року. Звісно, я трошки іншими очима на це дивилася, але у моєму житті також був важливий рубіж, тому що я мала йти до першого класу, і так, можливо, тоді, звісно, я не так дуже це якимось чином могла осмислити, але в школу я пішла вже в незалежній Україні, тому для мене, мабуть, це є таке символічне значення якесь має, дуже важливе також. І можемо зараз послухати телефонний коментар доктора політичних наук Миколи Семеновича Іванова. От, пані Анно, ви сказали, що ви пішли до школи, Кирило Володимировичу, ви вступали до університету, а Микола Семенович Іванов уже працював викладачем. І можемо послухати, які його думки з приводу важливості цієї події. В той період я вже був достатньо свідомою людиною, мене більше всього бентежило в
в цій події те, що я не міг повірити в те, що незалежність можна було здобути просто таким чином, зустрівшись і підписавши певну угоду, і на наступний день оголосити про те, що сформовані окремі суверенні незалежні держави. Мої якісь історичні такі пізнання, вони не знаходили певного якогось такого зразка або якогось такого аналогу того, що от саме таким чином Україна здобула незалежність. Але я коли почав над цим розмірковувати ще в той період, то я звернув увагу на дуже дивовижну річ. Дуже дивовижно для української історії. Попередня влада дуже багато чого зробила, не розуміючи сама, зробила для того, щоб це стало можливим. Це була така для мене подія, дуже важлива. Я розумів, уже тоді я розумів, що попереду у нас багато таких складнощів, що нам доведеться відстоювати нашу незалежність, тому що воля, вона здобувається, її дуже рідко дарують. Її треба завойовувати, відстоювати, захищати, здобувати. І я тоді, я розуміючи це, я не міг подумати, що от саме таким чином от ми, нам доведеться от уже в сучасності в такому протистоянні от відстоювати свою незалежність. Мені здається, що багато таких важливих речей за цей період відбулося. Україні вдалося з 91-го року до сучасності прожити в відносному, скажімо, такої безпеці. На цьому фоні виросло нове покоління людей, які вже сприймали Україну як свою власну батьківщину. І мені здається, це вирішальна риса цього історичного процесу, от їх, і починаючи від 91-го року і закінчуючи сьогоднішнім днем, що найважливішим результатом нашого розвитку поміж багатьох інших політичних, економічних здобутків є те, що ми маємо нове покоління людей, яке виросло в незалежній Україні. І це є певною дуже твердою гарантією того, що Україна і далі буде існувати, розвиватися, буде успішною, процвітаючою країною. Мені здається, що це саме важливе. Шановні друзі, слухали ми зараз коментар доктора політичних наук Миколи Семеновича Іванова. Микола Семенович став учасником спецпроєкту «Незалежні спогади крізь роки», який присвячений 29-й річниці незалежності України, який транслюватимуть в ефірі Українського радіо «Миколаїв» з 22 по 24 серпня. І також хочу почути вашу думку, Кирило Володимировичу, з приводу того, які найважливіші здобутки в тій сфері, в якій ви працюєте за період незалежності. Ну, я думаю, що самое главное, конечно, то, что нам удалось, не до конца, конечно, еще, но развенчать миф о том, что вот Південь України – це кінець 18 століття. Всі наші дослідження підтверджують якраз той факт, що людина здесь з'явилася набагато-набагато раніше, і здесь би ж проживало багато народів, племен, різних культур. І ми так или іначе, ми нащадки цих людей. І це саме головне. І я хочу сказати ще таку важну ремарку, що ну, я завжди, я пам'ятаю своє дитинство, я 23 роки я прожив при Совєтському Союзі. І ми завжди себе вважали українцями. И мы болели за «Динамо Киев» против московского «Спартака» всегда. И это было на уровне, как бы, да, мы жили в одной стране, мы могли как бы перемещаться, но вот это ощущение, по крайней мере, тот круг, который меня окружал, вот мы всегда это ощущали. Поэтому оно, с одной стороны, было неожиданно, конечно, в 91-м году, потому что в 90-м ничего никто не мог подумать. Но одновременно это и было, как бы, само собой разумеющим. Дякую, Кирило Володимировичу, за цікаву розмову. Дякую вам, пані Анно, за участь у цій програмі. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були археолог Кирило Горбенко і кандидатка політичних наук пані Анна Соловйова. І говорили у цій програмі, зокрема, про те, які найважливіші здобутки і результати у науковій сфері, це та сфера, в яких працюють гості нашої студії, відбулися завдяки тому, що в 1991 році Україну проголосили незалежною державою. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо
Радіо День.